А у нас в студії Олег Прокопчук, відомий у Вінниці гітарист, член багатьох гуртів, і він зі своєю незмінною подругою. Всім привіт! Привіт, привіт! Має ім'я твоя гітара? Якось по-дружньому називаєш, ні? Ні, ніяк не називаю, просто гітара. Акустична гітара, це акустична гітара. А в тебе одна, чи просто їх багато, тому ти їх називаєш? Їх кілька. А їх кілька? У мене кілька гітар. Так. І ти вирішив їх не називати, тому що одного разу ти можеш переплутати, ну, образиться, переплутати ім'я, да, однієї з іншої, вона образиться. Це ми, чоловіки, знаємо, як це відбувається. Акустична гітара – це, ну, що це за різновид? Бо я знаю… Акустична гітара – це будь-який акустичний інструмент. Це такий інструмент, який звучить без підключення до чогось, небудь. Акустичний, да, просто так, так. Без підключення. Це або скрипка, або будь-який там духовий інструмент. Чи... Записати, беріть. А оскільки петерці, гітари є ручки. Досить різні, і багато хто, багатьох асоціюється з електрогітарою. А бас-гітара? То я наголошую, що є також акустичні. Бас-гітара – це трошки інший інструмент. Це, ну, споріднений з гітарою, але все ж таки трошки інший інструмент. Вони теж бувають акустичні і електричні. Це ближче, бас-гітара ближче до контрабасу. Ну, так. Оце та звичайнісінька така гітара, на якій грали свого часу у дворах. Так, можна сказати, що це гітара саме... Вона дворова. Вона дуже підходить для... Для костра? Так. Для двора, для... Коли я була юною, то я вже тут ділилася з нашими глядачами, що свого часу для нас, для мене особисто, хлопець з гітарою – це був, ну, найдрайвовіший хлопець в дворі. Такий крутий, незвичайний. Перші дівчата цілувалися саме з ним. Дівчата цілувалися з гітаристом. А потім вже чулись на помідори. А зараз як? Ну, я так думаю, що це... З часом це не проходить. Все ж таки цей феномен залишається. Завжди дівчата, ну і взагалі будь-яка людина дуже і дуже подобається, коли хтось музика і коли хтось грає, а особливо і співає. Угу. Ну, це правда. Люблять вухами. Люблять вухом чи дівчата. Коли дивишся телевізор, як би то не було, і коли грає якийсь музичний інструмент, то не так сприймається. А от коли будь-яку цю ж саму музику чуєш наживо, знаходячись в залі поруч з людиною, ну то це якесь таке вау-дійство. Так, так, таке є таке. Особливо, коли пісня або відома, якийсь твір музичний, або він подобається саме от цей твір саме цій людині. І коли вона чує це виконання поруч з собою, якось так наживо, то це дуже дійсно задіває, мені здається, це будь-яку людину. Якась музика має якийсь магічний вплив на людину все ж таки, поки що не досить досліджено, проте... Звичайно, тому що, якщо так проаналізувати по-простому, то музика – це просто якісь звуки, або на барабані, або на чомусь, просто якісь звуки, а люди знаходять в них і сенс, і емоції. Тобто це не слова, це нічого, якби ніби дуже абстрактно, нічого конкретного, але все ж таки люди у захваті. А ти пройшов цей період, коли граєш у дворі, граєш потім десь на вулиці, в переходах, а потім вже переходиш в якийсь гурт? Було, звичайно, в моєму житті, ну, в дворі менше. Трошки було в шкільні роки у під'їзді, було також вже пізніше таке, що і на вулиці доводилось грати. Ну, це досить, ну, цікавий досвід. Скажи, будь ласка, зараз ти граєш у багатьох гуртах одночасно? Ну, у кількох. Як ти не плутаєш мелодії, взагалі, пісень? Це все ж на пам'ять доводиться вчити. Куди на репетицію їхати-то? Ну,
Це ви так вирішили. Буває всяке. Ми просто не кажемо про це. Що, ти буває не ту пісню починаєш грати? Ну, під час концерту? Кумедні випадки бувають завжди у музикантах будь-яких, і дуже відомих, і не дуже. Всяке буває, особливо коли багато різного матеріалу в голові. Ну, взагалі, то, звичайно, треба якось в одному гурті більше грати. Це вже обставини. Обставини, які матеріальні, бо ми сьогодні говоримо, що Пол Маккартні заробив гітарою мільярд. А до речі, ти знаєш про те, що тітка Джона Леннона в свій час сказала йому, що ой, хлопче, не тим ти займаєшся, поклади гітару, бо гітарою на дім не заробиш. І коли той купив їй віллу, то на паркані вілли написав цю цитату. То чи можна заробити гітарою? І чи саме так, через заробітки ти граєш в різних гуртах? До речі, Джон Леннон був дуже цікава людина і дуже з гарним почуттям гумору. У нього багато афоризмів, цитат. Ну, я думаю, що тут вже скоріше, не знаю, якесь таке слово, як успішність. Можна в будь-якій професії, навіть в самій якісь, здавалося б, бути успішним. Чистка кондиціонерів. Так, бути успішним, тим більше зараз і телебачення дуже розвинене, і особливо інтернет, і можна спіймати, як кажуть, цей хайп, зловити на чомусь, на будь-чому. А музика, звичайно, це будь-яке мистецтво, це пряма дорога до будь-яких експериментів, будь-яких будь-чого. А як ти думаєш, є якісь такі нахили в дитини, якісь такі здібності, по яких можна помітити, що це не піаніст, а саме гітарист росте? Чому ти взявся саме за гітару? Так, по-перше, я думаю, що, як правило, діти або люди більш дорослі, або маленькі діти, вони якось самі вибирають, що вони хочуть. Або фортепіано, або скрипка, саме за барабан. Або барабан, так. А бувають такі випадки, коли життя якось так складається, що людина міняє інструменти, починає на одному, а потім в результаті приходить до іншого. Про навчання гітари хочу спитати в тебе. Знаєш, зараз як кажуть, що школа – це таке ось місце для дітей з середнім інтелектом. Тому що так саме побудована програма школи, щоб вона підходила майже для всіх. Але людям, дітям, які там мають надвисокий рівень розвитку з самого початку, з народження, то для їм просто школа ця не цікава. Через це і почали саме ось робити так, щоб діти навчались вдома там і за своєю власною самі могли це проходити цю програму. То скажи, будь ласка, як в музичній школі? Чи краще йти в музичну школу зараз? Чи якщо в тебе є талант, то навчатись самому? Це досить складне питання. Якусь форму чи рецепт тут важко порадити. Звичайно, мабуть, так є, що в школі якась більш універсальна програма, яка підходить і тим, в кого більш кращі здібності, і в тим, в кого більш слабкіші здібності. Вона така універсальна. Хоча, звичайно, і індивідуальний підхід існує, тому що все ж таки уроки проводяться індивідуально. Я не можу порадити, я можу сказати тільки, що зараз дуже все у всіх по-різному. Хтось ніде не навчається. Ну, ти навчався в музичну школу? Я навчався, так. Але є люди, які не навчалися і не знають нот, або вивчили самостійно, і все в них дуже добре, і все в них дуже виходить. До речі, згадаємо «Бітлз». Вони, ну, звичайно, трошки десь хтось там, в них музичні традиції такі
в Європі, що там і в хорі люди співають, і ну, просто не маючи спеціальної освіти, але все ж таки вони освіти не мають, жоден з них спеціальної, ніяких дипломів вони не мають. І вони новатори, і композитори, і їх мелодії найпопулярніші. Це факт. І ось вам, будь ласка, приклад. А ми знаємо такого, ну, ти 100% знаєш найвідомішого з музикантів Джимі Хендрікс. Він відкрив нове звучання гітари. Так, так, все вірно, є таке. Які ще новації можна відкривати в гітарі? Ти думаєш, там якийсь незакінчений потенціал? Останнім часом, так, я почав так думати, до речі. Тому що коли, буває, переглядаєш в інтернеті, як в різних куточках, що люди вигадують, і в музиці, і в гітарі, і будь-в чому, народжуються віртуози. Так, звичайно, Джимі Хендрікс – це вчитель для кожного гітариста. Такий неформальний, можливо, але кожен гітарист до нього ставиться з повагою, це 100%. Але зараз таке відкривається, що просто, мабуть, цей потенціал дуже, якщо не безкінечний, то дуже великий. Так, дуже... ми зараз просимо тебе не так, як це робив Джимі Хендрікс, адже ми знаємо, що він грав навіть язиком, він навіть грав не на налаштованій гітарі спеціально. Я не знала цього, чесно. Ну, треба. Ага. Ну, я зараз зіграю першу, мабуть, композицію. Це такий трошки джазовий твір автора сучасного гітариста джазового Лі Ретенур, його звати, і цей твір називається «Етюд». Окей. Досить віртуозний. Сподіваюсь, зараз все вийде. Дякую. Відомий вінницький віртуоз, як ми вже бачили, ми вже на цьому. Хотів ще один твір зіграти. Ну, я думав, що можна буде навіть тим зіграти. Підкажіть, будь ласка, нам, редактори, чи є у нас ще хвилинка часу на ще один твір? Одна хвилинка є для того, щоб ще зіграти одну мелодію. Я хотів би зіграти мелодію, яка визнана самою популярною, ну, не знаю, чи в 20-му сторіччі, мабуть, навіть завжди. Це Пол Маккартні, пісня «Yesterday». О, власне, Пол Маккартні. Так. Thank you.
насправді ось Олег грає. Олег Маккартні. Дихання стишується, все заспокоюється, відбувається, ну, насправді, якийсь такий вхід в стан мантри, якогось релаксу. Це так, було надзвичайно. Це музика, круто. Це відповідь на усі питання. Супер. Дякуємо тобі. Дякую, що трошки дякую так допоміг наше ранкове шоу зробити ще й трошки музичним. І просто зараз пропонуємо тобі звернутись до вінничан ось в цю крайню камеру, і ти можеш їм щось побажати музичного сьогодні. Звичайно ж, я побажаю слухати гарну музику, читати гарні книжки, дивитися хороші фільми і взагалі думати про хороше і робити хороше.